15 вересня займає особливе місце в православному календарі. Це день, коли віруючі згадують про святого Микиту, одного з найшанованіших святих у християнській традиції. Це день пам'яті святого Микити, мужньої постаті, яка жила в бурхливі перші століття християнства. Він був відомий своєю непохитною вірою і відданістю, навіть перед обличчям жорстоких гонінь. Його непохитна віра перед обличчям гонінь служить потужним натхненням для віруючих і донині. Святого Микиту часто зображують з німбом, хрестом і книгою Євангелія, що символізує його святість і відданість вірі. У цьому есе ми заглибимося в життя святого Микити, дослідимо традиції, пов'язані з днем його пам'яті, і торкнемося деяких цікавих фактів та споріднених звичаїв. Ми розглянемо, як його спадщина впливає на сучасне православне християнство. У цей день православославні християни всього світу збираються разом, щоб вшанувати пам'ять святого Микити. Вони відвідують церковні служби, моляться і розмірковують про його життя і жертву. Це час для спільної молитви і духовного єднання. Вони відвідують церковні служби, моляться і розмірковують про його життя і жертву. Віруючі запалюють свічки, що символізують світло віри, яке святой Микита приніс у світ. 15 вересня – це час для духовних роздумів і нагадування про важливість залишатися вірним своїм переконанням навіть у важкі часи. Це день, коли ми можемо знайти натхнення в прикладі святого Микити і зміцнити свою віру, незважаючи на всі труднощі, з якими ми можемо зіткнутися. Історія святого Микити – це історія мужності та непохитної віри. Він жив у 3-4 століттях нашої ери, в часи, коли християнство було ще молодою релігією, яка зазнавала переслідувань з боку Римської імперії. Незважаючи на небезпеку, святий Микита сміливо проповідував Євангеліє, ділився своїми переконаннями з іншими і працював над поширенням вчення християнства. Його хоробрість дорого йому коштувала. Святого Микиту врешті заарештували і піддали тортурам за відмову зректися своєї віри. Однак його дух залишився незламним. Навіть перед лицем страждань він залишався відданим Христу. Його непохитна відданість своїм переконанням є свідченням сили віри і джерелом натхнення для християн усіх часів. Протягом століть навколо святкування Дня пам'яті святого Микити склалися різноманітні традиції та звичаї. Ці звичаї вкорінені в бажанні вшанувати його пам'ять і шукати його за інтерсешн. Однією з найпоширеніших традицій є приготування спеціальної страви, якою часто діляться з родиною та друзями. Ця спільна трапеза слугує нагадуванням про важливість братерства та уздружби. Це час, коли люди збираються разом, діляться історіями про життя святого Микити та пропонують один одному підтримку та підбадьорення на власному духовному шляху. Акт ділення їжею символізує єдність і важливість турботи один про одного. Хоча День пам'яті святого Микити – це час святкування та спогадів, він також є днем глибокої духовної рефлексії та поваги до традицій. Деяких видів діяльності традиційно уникають як знак поваги. Це включає в себе не тільки фізичні дії, але й певні форми поведінки та спілкування. Ці заборони випливають з вірування, що участь у певних діях буде неповагою до урочистості дня і може потенційно відволікати від духовного спрямування цієї події. Наприклад, робота в цей день вважається недоречною. Люди часто проводять цей день у молитві та медитації, зосереджуючись на внутрішньому світі та духовному зростанні. Однією з найпоширеніших заборон є уникнення гучних або галасливих заходів. Це означає, що будь-які святкування повинні бути тихими та спокійними. Людей закликають утримуватися від надмірного шуму та гулянь, віддаючи перевагу більш стриманим і споглядальним формам святкування. Це допомагає зберегти атмосферу миру та гармонії. Важливо також уникати будь-яких конфліктів. Вважається недоречним вступати в суперечки чи сварки в цей день, оскільки це може порушити духовний баланс. Крім того, вважається недоречним вступати в суперечки чи сварки в цей день. Гармонія та примирення високо цінуються, і людям нагадують про важливість ставитися один до одного з добротою та розумінням. Гармонія та примирення високо цінуються, і людям нагадують про важливість ставитися один до одного з добротою та розумінням. Це час для зміцнення зв'язків та відновлення миру в родинах та громадах.
Люди часто використовують цей день для того, щоб допомагати один одному, робити добрі справи та висловлювати вдячність. Це підкреслює важливість спільноти та взаємної підтримки, що є основою святкування Дня Святого Микити. Цікаво, що Святий Микита також вважається захисником від самотності. Його шанують не лише за духовні подвиги, але й за здатність об'єднувати людей. Ця асоціація призвела до розвитку специфічних практик, спрямованих на те, щоб люди не відчували себе ізольованими або самотніми. Важливо, щоб кожен відчував підтримку та розуміння з боку оточуючих. Одна з таких традицій передбачає запрошення близьких людей розділити трапезу, що сприяє відчуттю зв'язку та єдності. Спільні обіди та вечері допомагають зміцнити родинні та дружні зв'язки. Вважається, що оточуючи себе близькими людьми в День Святого Микити, можна зміцнити свої соціальні зв'язки та відігнати почуття самотності. Це свято нагадує нам про важливість людських взаємин. Цей акцент на спільноті підкреслює важливість людського спілкування та віру в те, що разом ми сильніші. Спілкування з іншими допомагає нам відчувати себе частиною чогось більшого. Окрім спільних трапез, люди можуть також брати участь в актах доброти та благодійності, допомагаючи тим, хто цього потребує. Це може бути волонтерська робота або просто добрі справи. Простягаючи руку допомоги нужденним і поширюючи тепло у своїх громадах, ми створюємо атмосферу взаємопідтримки та довіри. Це допомагає не лише тим, хто отримує допомогу, але й тим, хто її надає, адже добрі справи об'єднують людей. День Святого Микити – це нагода згадати про важливість спільноти та взаємодопомоги. Це свято нагадує нам, що ми не самотні, і що разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Відзначаючи цей день, ми можемо брати участь у різних заходах, спрямованих на покращення нашої громади. Це може бути прибирання парку, посадка дерев або інші екологічні ініціативи. Головне – це бути разом і підтримувати один одного. День Святого Микити – це свято, яке об'єднує нас і нагадує про важливість людських взаємин та доброти. 15 вересня – день багатий на значення, пов'язаний з іншими святами та подіями. Наприклад, ця дата припадає на осінню пору року, час переходу та змін, позначений збиранням врожаю та підготовкою до зими. Теми роздумів і вдячності, пов'язані з осінню, перегукуються з духовними роздумами, до яких закликають у День пам'яті Святого Микити. Крім того, 15 вересня може збігатися з іншими релігійними або культурними подіями залежно від конкретного року та календаря. Ці збіги свят дають можливість дослідити взаємозв'язок різних традицій та оцінити багатство і розмаїття людського досвіду. З часом з постаттю Святого Микити пов'язався ряд захопливих фактів і фольклору. Хоча ці історії можуть бути неісторично підтвердженими, вони дають уявлення про те, як люди інтерпретували і передавали його спадщину. Одна з таких історій розповідає про здатність Святого Микити втихомирювати бурі та захищати моряків у морі. Це повір'я, ймовірно, походить від асоціації святих з чудодійними силами та людського бажання захисту від сил природи. Інші оповіді зображують Святого Микиту як співчутливого цілителя, який допомагає хворим і страждаючим. Ці розповіді підкреслюють незмінну привабливість історій, що підкреслюють надію, стійкість і перемогу добра над злом. Святкування Дня пам'яті Святого Микити 15 вересня є свідченням неминучої сили традиції та важливості віри в житті людей. Від урочистих церковних служб до радісних спільних трапез, звичаї, пов'язані з цим днем, пропонують багатий гобелен сенсів і значень. Хоча конкретні звичаї можуть відрізнятися в різних громадах і у окремих людей, основне послання залишається незмінним – це свято мужності, віри та важливості спільноти. Розмірковуючи над життям Святого Микити та традиціями, що оточують день його пам'яті, ми згадуємо про неминущу силу віри, яка надихає і веде нас навіть перед лицем негараздів.